Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Учні школи, що у селі Великі Пузирки Ізяславського району, сьогодні поїхали на навчання в сусідні Сахнівці. Через те, що вчора, 26 квітня, їхня школа горіла. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, у початкових класах школи у Великих Пузирках навчалися 5 дітей. Заклад у селі Сахнівці за 6 кілометрів від їхнього села. На навчання школярів відвезли автобусом. Як повідомив завідувач сектору інформаційної політики Ізяславської райдержадміністрації Віктор Кучерук, сьогодні відбувалася колегія за участю освітян, рятувальників та влади. Більше розповімо у наших наступних інформаційних випусках. Близько півсотні працівників та відвідувачів сьогодні евакуювали із торгово-розважального центру в Удмалу у Хмельницькому. Так, рятувальники обласного відомства спільно з персоналом закладу вчилися, як діяти під час пожежі. Нагадаю, на Хмельниччині тривають позапланові перевірки закладів масового перебування людей. Працівники обласного управління ДСНС обстежують стан автоматичної системи протипожежного захисту. За легендою, виникло загоряння в глядацькому залі кінотеатру торгово-розважального комплексу. По підвищеному виклику були направлені сили і засоби. Залучено 7 одиниць основної та спеціальної техніки. Проводилася евакуація, рятування людей і гасіння умовної пожежі. Насамперед, ці навчання проводилися для того, щоб і персонал, і особовий склад підрозділів вивчили об'єкт, знали, як діяти, щоб люди бачили, які рятувальні засоби є. Від початку квітня надзвичайники Хмельниччини перевірили 350 закладів краю. Усього позаплановим перевіркам підлягає понад 1500 установ, повідомив Андрій Кобилюх. Купуй Хмельницьке. Такі наліпки на продуктах місцевих виробників з'являться у магазинах та супермаркетах обласного центру на початку травня. Про це розповіла начальник управління економіки Хмельницької мерії Оксана Новодон. Так, у місті вирішили популяризувати тутешніх виробників. Зараз ми хочемо показати споживачу, яка саме продукція є продукцією власного виробництва міста Хмельницького. Тому ми працювали з торговими мережами нашого міста і такі мережі, як Сільпо, Таврія-ЕВЕ, Фуршет, Хлібосол, погодились маркувати свою продукцію, яка вироблена в Хмельницькому. Відмовилися від маркування у національній мережі продуктових магазинів АТБ. Причина – політика магазину, який просуває власні торгові марки. Про це нам у телефонній розмові пояснила керуюча магазином АТБ у Хмельницькому Ірина Горпинич. Міжнародний конкурс Скрипалів «ProArt2018» відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. Про це розповів художній керівник Академічного симфонічного оркестру Тарас Малик. За його словами, ProArt в обласному центрі проводять третій рік поспіль. Участь у цьогорічному фестивалі візьмуть скрипалі з 5 країн, серед них і українські музиканти. Вік конкурсантів – від 11 до 25 років. За підсумками конкурсного відбору першого туру у нас є представники Польщі, Швейцарії, Німеччини, Білорусі. І також приємно, що гарно представлена Україна і практично зі всіх регіонів України є конкурсанти. Сєвєродонецьк, Краматорськ, Ужгород, Харків, Київ, Одеса, Івано-Франківськ, Луцьк. Різні мистецькі виконавські школи будуть представлені. Також організатори конкурсу запросили спеціального гостя – композитора з Чилі Бориса Альварадоса, розповів Тарас Малик. Почути музикантів у Хмельницькій обласній філармонії можна з 30 квітня по 4 травня. Переможці міжнародного конкурсу виступлять з Академічним симфонічним оркестром обласної філармонії. Про українське мистецтво 90-х років і тогочасну фотографію говоритимуть в арт-галереї «Масло» у неділю 29 квітня. Дві лекції тут прочитає куратор мистецького арсеналу Олександр Соловйов. Хмельницька мистецтвознавиця Аніта Немет розповіла. Впродовж останнього десятиліття минулого століття бурхливо розвивалося медійне мистецтво та постановочна фотографія. Саме тоді відеоарт перейшов із розряду необов'язкових розваг до царини самостійної візуальної практики. Про усе хмельничанам розповість один з найбільш авторитетних кураторів сучасного мистецтва в Україні – Олександр Соловйов.
Це людина, яка, власне, спостерігала за всім, що відбувалося, і допомагав художникам, якби організовуючи їхні виставки, працюючи з ними безпосередньо. За проханням Арт-центру «Масло» він до нас погодився приїхати і прочитати дві лекції. Одна із них називається «Українське мистецтво 90-х» і «Українська фотографія 90-х». Це доволі прості такі назви, але за ними криється, насправді, дуже цікавий період часу і досвід, який, ну, живою мовою може розповісти людина, яка це все бачила і відчувала. Перша лекція розпочинається о 14:00 29 квітня в арт-галереї «Масло», друга – о 16:30, вхід вільний. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького з велоспорту за трековою системою стартував сьогодні в дитячій юнацькій спортивній школі управління освіти. Головний суддя чемпіонату Сергій Богацький повідомляє, велосипедисти двох вікових груп змагатимуться впродовж 3 днів. Сьогодні учасники з Хмельницького та Рівненської Тернопільської областей долають 500 та 1000 метрів. За словами Сергія Богацького, хмельницькі велосипедисти мають великі шанси на перемогу, бо вже цього року вихованці дитячо-юнацької спортивної школи вигравали всеукраїнські змагання. 81 чоловік зараз приймають участь в цих змаганнях. Ми проїхали вже 2 чемпіонати України в Миколаєві, один і другий в Кіровограді. І маємо і чемпіонів, маємо призерів. На треку проїхали вже 2 чемпіонати, зимовий весняний чемпіонат. Вадік Стецюк – чемпіон України і дуже багато призових місць. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось!